А от на кордоні України та Угорщини вже з понеділка відкриються усі пункти пропуску. Про це оголосив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто під час брифінгу за підсумками зустрічі з главою МЗС України Дмитром Кулебою. За словами Петера Сіярто, з понеділка 29 червня на кордоні України та Угорщини почнуть працювати усі 5 пунктів пропуску, тоді як зараз працює лише один. Громадяни України можуть в'їхати на територію Угорщини з транзитною метою або ж максимум на 24 години на 30 кілометрів вглиб території країни. Також на четвертому засіданні міжурядової економічної українсько-угорської комісії за участі Кулеби та Сіярто відбулось підписання угоди по економічним питанням. Прийняли участь в міждержавному четвертому засіданні економічної групи угорсько-української, на якій був присутній, який очолював міністр зовнішньої економіки і зовнішніх справ пан Петер Сіярто та міністр зовнішніх справ пан Дмитро Кулеба. Чергове засідання, на яке виносилось дуже багато питань стосовно взаємодії і співпраці угорсько-українського формату. І дякуючи позиції пана Дмитра Кулеби, левова частина питань стосувалась безпосередньо Закарпатського регіону щодо розвитку інфраструктурних проєктів, щодо можливості взаємодії в рамках гуманітарних програм. В міжурядовому угоді попало у нас 5 об'єктів, що касається Берегівського району. Це 2 пункти пропуска, це берег Боровець, берег Дейдо, Торпо, зі сторони Бадалово і Торпо, це другий пункт пропуска. Попало у нас в міжурядову угоду центральна районна лікарня, тобто реконструкція того корпусу, який вже стає там роками. І у нас, звичайно, піднімається питання по Берегівську об'їзну дорогу, яке теж передбачено по цьому протоколу. І по екологічним питанням у нас по Берегівському району попало будівництво чи продовження будівництва в Янушах, це мусороперерабатувального завода.